Що у нас по соку? Є сок чи ні? Так, соковитий. І так непогано соковитий, соку багато. Хоча м'якуш така тверденька. Я вважаю, він повинен гарно транспортуватись на великій відстані. Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 6 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новенький сорт в моєму саду. Це перше сигнальне плодоношення американського сорта середнього терміну дозрівання під назвою Vista Rich. Цей сорт вивів ізвісний селекціонер Floyd Zeiger, американський. Сорт дуже, бачу, товарний. Плодяки такі крупнющі. Для сигналок це зовсім гарно. Тримається на дереві дуже класно. Має такий чудовий темно-вишневий рум'янець на сонці. Оце вже не так держався на дереві. Сорт характеризується непоганою врожайністю, гарними товарними плодами. Зразу йде після Red Heaven, сорта Red Heaven по срокам. Зараз зірву, продегустуємо його, розріжемо, побачимо, яка м'якуш, який вкус і скільки він затягне на вагах. Не перемикайтеся. Так, давайте побачимо, яка вага у сигнального плода. Це самі великі, 200 грамів. На сонці ось такий гарний, такий вишнево-фіолетовий рум'янець. У затінку такий. Якщо буде на відкритому сонці, не загущений, буде дуже гарний, дуже гарного кольору. 208. Він у мене посаджений в затінку, це раз. І дерево таке загущене, мені потрібні живці. І воно не так освітлюється сонцем. Ну а так дуже гарний. Треба попробувати на смак. Бо його, чесно кажучи, ще не куштував. Ну, це із маленьких 170 грамів. Я думаю, як дерево кріпне, то можна догнати грамів до 300 цей сорт, бо я бачу, він такий крупноплідний. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. М'якуш така плотненька. Ось такий колір. Так, який ще різануть. Вони трохи, як то зунувати. Або такий плотний, що мені кажеться, що зункувати. Так. Ось так. Ну давайте глянемо, що у нас по соку. Є сок чи ні? Так, соковитий. І так непогано соковитий. Соку багато. Хоча м'якуш така тверденька. Я вважаю, він повинен гарно транспортуватись на великій відстані. Пробуємо на смак. М'якуш кисло-солодкого смаку. Дуже соковита. Тобова шкурка хрустить, а це м'якуш така хрустка. І не така, як яблуко. Навіть не можу передати, як м'якуш на що схоже. Така цікавий такий. Прикольно. Тут збалансований цукор в місті з кислинкою. Сорт такого чисто абрикосового, чисто персикового смаку. Можливо, є трохи абрикоски, ну сорт, кажу, з кислинкою. Сорт цей з кислинкою.
відчувається як кислинка. Хто любить солодкі сорти, то цей сорт вам точно не підійде. А хто любить кисло-солодкі, такі освіжаючі сорти, то якраз те, що треба. Непоганий. Отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Можливо, він ще не дозрів. Ну, я думаю, що напевно дозрів. Бо якщо він зеленуватий, сока в нього нема. Не вижмеш сок. А тут соку багато, значить, вроді м'яко ж така тверда, ну вже продавлюється. Значить, вже повинен бути спілий. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.